У нас период фальшивых митингов, которые отвлекают ваше внимание, пройдет. И будет та фаза нашей жизни, когда вам придется вместе с национальной полицией заходить в районы Донецкой, Луганской области и Крыма, освобожденные от оккупации, где нужно будет правильно поставить работу. Вы хорошо эту работу знаете, мы освобождали территории в Донецкой области. Это тяжелейшая работа, и нужно быть готовыми, чтобы ничто вас не отвлекало от этих целей. Потому что готовность к этим процессам крайне важна. До кінця року всі патрульні підрозділи Національної гвардії повинні бути укомплектовані і забезпечені матеріально-технічно. Тобто техніка, засоби, спецзасоби і засоби захисту. Крім того, ще раз я звертаю увагу на постійну взаємодію, координацію між підрозділами, територіальними підрозділами Національної поліції і Національної гвардії.